У Тернополі попрощалися із 27-річним десантником, молодшим сержантом Богданом Марківим. Панахиду відправили у Домі печалі. Після цього процесія пройшла до Миколинецького цвинтаря. Там загиблому віддали військові почесті. Родині Богдана вручили державний прапор України і прапор 95-ї бригади. Михайло Романюк був командиром взводу, в якому служив Богдан. Розповідає, разом воювали майже рік. За його словами, Богдан пішов до війська добровольцем. Він не втік за кордон. Він не втікав від свого обов'язку, від воєнкоматів. Він прийшов, він чітко знав, чого хоче. Загинув він не марно. Він загинув для того, щоб ми могли продовжувати боротися, могли продовжувати жити. Попрощатися із десантником прийшли його друзі Інна Малішевська і Ярослав Турб'як. Ярослав розповідає, Богдана знав змалку. Чоловіки виросли в одному селі, разом їздили за кордон. Богдан, він все такий веселий, постійно любить жартувати, він ніколи не дає задню, він все вперед, всюди любив всім допомагати. Підтримати, вислухати, він дуже вмів слухати, все давав хорошу пораду. Коли він їхав з Польщі в Україну, і ми з ним розмовляли ще в Вроцлаві, ну і я в нього запитала, для чого їхати, зараз небезпечно, ти не знаєш, куди ти попадеш, залишайся тут, давай будемо волонтерити, а він сказав, а хто як не я. З цією фразою він ходив практично до кінця свого життя. Коли не подзвоню, завжди все добре, хто як не я. У Богдана залишилися батьки, троє братів і сестра. Поховали бійця на Алеї Героїв. Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопіль.